Уже приймають відпочивальників. Вони до цього готові. Так звітують чиновники про офіційні пляжі Дніпра, яких наразі три. Купальний сезон стартував на них вчасно і вже у розпалі. Наші журналісти побували на пляжах обласного центру та порівняли умови, у яких пропонують відпочивати містянам. Подробиці у наступному сюжеті. Яскраві роздягальні, душові та біотуалети – це пляж на Монастирському острові. Чиновники запевняють, все за стандартами. Ми щотижня проводимо аналіз води на відповідність до стандартів, до безпеки. Тому, власне кажучи, всі три пляжі відповідають нормам та стандартам. До сезону тут проводили лише поточні роботи, підфарбовували і ремонтували те, що зносилося за сезон. А от ще кілька років тому міські керманичі мали грандіозні плани на зону відпочинку. У 2016-му в міськраді обговорювали проєкт реконструкції усього острову із спортивними клубами, розважальними центрами та квітучими садами. У 2017-му плани змінилися. Тоді Максим Кучугура, на той момент радник Бориса Філатова, а нині депутат міськради, презентував журналістам проєкт реконструкції із платними зонами. Тут предусмотрена зона для людей з ограниченными возможностями. Далі зміщаємося. Тут будуть небольші змінення. Тут зона фудкорта, от яку ви бачите. Спортивна зона, воркаут, дитяча, пляж повищеного комфорту з окремим басейном, який тут буде. Цю реконструкцію спочатку відтермінували і більше до неї не поверталися. Нинішні чиновники кажуть, навіть і не знали про цей проєкт. Я тільки почав з 20-го року свою діяльність. Ті проекти, які були, вони не отримали реалізацію, скоріше всього, там з фінансових питань. Тепер плани інші. Пляж на Монастирському номінують на блакитний прапор. Все, чого бракує для отримання звання, обіцяють зробити до кінця літа. У нас з'явився перший спуск для малоподвижних груп населення. Додається ще в цьому році передівалка, опять-таки, для малоподвижних груп населення. Також в проєкті у нас либо реконструкція, либо закупка нових туалетів стаціонарного типу. На відміну від Монастирського острова, на пляжі, що в парку Сагайдак, стаціонарні туалети є. Є й де руки помити. Також нічого не реконструювали, втім, кажуть, пляж очистили. А модернізацію зони відпочинку запланували вже на середину літа. Ми в процесі облаштування та модернізації спортивного майданчику пляжу Сагайдак. Буде встановлено невеличку трибуну, додаткові тіньові навіси та огороджувальна сітка. На пляжі у Придніпровську ми не побачили комунальників, які б старанно працювали на камеру, як на попередніх локаціях. Охоронник пояснює, тут все є необхідне для відпочивальників. Це підтверджує начальник відділу утримання парку. В парку Придніпровський облаштований та трошки модернізований, приведено до ладу всі водопровідні системи, два туалети, чоловічий і жіночий, два фонтанчики. Та вже через кілька тижнів після відкриття пляжі у Придніпровську та парку Сагайдак перестали відповідати санітарно-гігієнічним вимогам. Погіршилися показники води, кажуть у Держпродспоживслужбі області. В парку Сагайдак на пляжі були додатково відібрані лабораторні дослідження води водоймища і води питної з питних фонтанчиків 15 червня. І зараз, от сьогодні-завтра, ми очікуємо результати цих лабораторних досліджень. А досі, поки не буде результатів, на цих пляжах встановлюються таблички щодо заборони купання. Тобто вони використовуються, ці пляжі, вони використовуються як зони відпочинку, але купатися там заборонено. Всі три офіційні пляжі Дніпра працюватимуть до 31 серпня. За обіцянками чиновників, у будь-яку погоду щодня зранку до вечора там будуть медики та рятувальники. Від стюартів, які з'явилися на пляжах у попередні роки, нині відмовилися. Тоді їм навіть зшили уніформу. Фахівці мали охороняти зону відпочинку, прибирати та допомагати відвідувачам у разі потреби. Тепер же, кажуть у міськраді, це робитимуть працівники парків, де розташовані пляжі. Цьогоріч на Дніпропетровщині планували відкрити для відпочивальників 12 офіційних пляжів. Але наразі працюють тільки 9. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».